Ok? Dobre. Dobre, mă bătă. Вони невдомно борються за життя наших захисників. 13 забрав, потім поїхав їх бігом відвіз до госпіталю, вернувся назад, ще 12 забрав. Це буквально протягом півгодини. Бойові медики, військові лікарі, фельдшери знімають біль та оперують в екстремальних умовах за кілька кілометрів від передової. Та раптом мені вдасться, скажімо, десь смерть трошки обманути, але не завжди це вдається, на жаль. Вони, як ніхто, знають, якою ціною українці виборюють свободу та незалежність. Звідси лікарі виїжджають на точку евакуації до передової. Кожен виїзд так в перший раз. Напрямок Бахмута. Раз по разу звідти по трасі на великій швидкості летять військові реанімобілі. Візуальне, інколи, знаєте, сприйняття, скажімо, тих каліцтв і все, це все має бути з холодним розумом. А серце тебе має бути гаряче, тому що ти маєш швидко приймати рішення. Олег – військовий лікар-анестезіолог, командир медичної роти. За його плечима – величезний досвід порятунку наших бійців. Він працював у складі першого добровольчого медичного шпиталю ще на початку бойових дій на Донбасі. Псевдо – вірус. Всюди суща, да, так, всюди суща, так. Олег пояснює, військові медики цілодобово перебувають за кілька кілометрів від фронту. Якщо лунає команда евакуація, вони виїжджають на нуль і забирають поранених. Хто приймає його? Так, за засілками ложі. Тут бійців стабілізують і везуть далі у шпиталь. До речі, як з'явилося оце місце? Був випадок, коли повідомлено було про одну кількість евакуацій, ну, поранених. А насправді бригада виїхала і було за важкістю стану, та кількість поранених була трошки більша. Допомога надавалась безпосередньо в затінку, безпосередньо на підлозі, і потім після того на другий день ми поробили такі лежанки, тобто на всякий випадок. Зараз ми перебуваємо на місці очікування, де свою вахту несуть медики 30-ї механізованої бригади. Бригади, яка зараз наступає в районі Бахмута. Звідси лікарі виїжджають на точку евакуації до передової. Ми тут уже близько 2 годин. На щастя, викликів немає. І це той випадок, коли хочеться нашим медикам побажати якомога менше роботи. Важко фізично, емоційно виснажливо і ризиковано. Нюанси роботи військових медиків. Та коли йдеться про чиєсь життя, емоції вимикаються, а руки працюють автоматично. Основний це у нас, як то кажуть, ножниці, да, щоб зняти форму. І все, вже тоді оглядаю поранення. Відповідно до того поранення в мене є для перев'язок все, бинти. Пластирі, які клеються. Назарій – військовий лікар-хірург. Медичні інструменти та ліки – це не повний набір амуніції армійського медика. Є іще дещо. Ну, чесно кажучи, ще не, ну, на стрільбах, там, на навчаннях стріляв, ну, слава Богу, так зараз не доводить. Назарій працював хірургом у районній лікарні на Прикарпатті. У 2018-му пішов до війська. Питання в тому мотивації, ну то звісно, мотивація. Кожен мусить якусь часточку свою віддати задля тої перемоги. Ну, в мене така специфіка, що я рятую поранених. Я думаю, я якусь часточку роблю. Тобто мотивація зашкалює, як кажуть. Машина евакуації, Мерседес, допомога від Німеччини, посічений осколками і пробитий кулями. Транспорт не броньований. Під час однієї з поїздок у Бахмут лікар і сам зазнав осколкового поранення в шию. Зрозумів, що щось прилетіло, що безпілотник, скоріш за все, ланцет був. Та й все, ти бігом крикнув, щоб сів машину, ну, щоб всі евакуювалися. Та й дивлюся, мій водій також поранений. Тобто виходить з машини, каже, Васильович, сідайте за кермо. Лікарі кажуть, якщо в Бахмуті було багато кульових, то нині почастішали осколкові поранення. Нерідко медикам доводиться не тільки зашивати і перев'язувати рани, а ще й бути психологом. Ну, тобто то важкі такі контузії, знаєте, гостра реакція на стрес, всяке. Ну, я словами все стараюся підібрати слова, і в мене виходить, я вам скажу. Так, лежи, не дивися сюди, лежи.
Синочок, все буде хорошо з ногою. Ногою все буде добре, не переживай. То все фігня, що ти бачив. Все, зараз тебе доставимо в лікарню, все зроблять, не переживай. А буває, що і піснею. Славна Україна зажурилася. У нього 5 дітей. Він пише вірші, він це. Ми його тільки стабілізували, він був в критичному стані. І, ну, треба розмову якусь вести, людину так само духовно підбадьорювати. Кажу, співай. Він каже, ти сам виявив бажання. Ну, він почав співати. Боєць вижив і знову повернувся у стрій. І такий зворотній зв'язок тішить найбільше, кажуть лікарі. У нас є випадок такий зворотнього зв'язку з військовослужбовцем, якого привезли вже в стані, ну, мовно кажучи, в цивільному житті, на стані клінічної смерті після важких поранень на фоні геморагічного шоку. Нам вдалося запустити серцеву діяльність, нам вдалося стабілізувати його стан, вчасно, скажімо, передати його на подальші етапи евакуації. Кожне життя, яке ми врятовуємо, йому отримуємо від цього задоволення. Ну, така прикмета є в нас лікарів, що коли говориш щасливо, то потім дуже багато буде робити. А в нашій роботі краще, ну, сидіти, музику слухати, книжки читати і фільми дивитися. Ну, якось так. Лікарська зміна тривала 9 годин, і за цей період рації тут обнадійливо мовчали. Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Невгод. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».